Знайомтеся, це Жорик, в'єтнамський свин. Жорик, здається, єдиний чотирилапий, який задоволений кількістю бруду довкруги, що його лишив по собі селевий потік. Свину вдалося врятуватися, він просто сховався у своїй хатинці. Іншим тваринам поталанило трохи менше. У цьому домі перебували старі собаки та хворі цуценяти. Четверо з них лежали на канапі. Потоком води та бруду канапу винесло з будинку далеко в поле. На щастя, цуценят невдовзі знайшли, замерзлими, тремтячими, але живими. Що залишилися сліди, по який рівень був грязьовий поток. Зараз тут убрано благодаря неравнодушним людям, які відкликнулись на допомогу. Роботи для волонтерів вистачає. За добу, що пройшла з моменту катастрофи, бруд висох і затвердів. Здається, що чоловіки тягнуть мішки з бетоном. Але найгірша проблема – псування харчів. Овес, овсянка, пшенічка, ячневая каша, сухі корма – все, от це виловили мішок, все приблизно в такому стані. Більш за всіх, за словами власників притулку, злякалися коні. Їх врятував ватажок табуна, завів одностайників до конюшні. Це ходок, це спортсмен, троєборець, чемпіон. Йому 25 років, він на пенсії. Пегас – наразі єдиний в Україні притулок для тварин, що дає прихисток коням. Його власниця та засновниця Олена Русіна зізнається, багатьох скакунів вони буквально врятували від бійні. Як я розумію, що всіх ти і не спасеш, але... Даже когда ты смотришь на эти спасенные, вот даже лошадей 6 жизней, не знаю, это делает какой-то стимул. Хочется, чтобы эти лошади приносили пользу людям, детям, больным, инвалидам, потому что все знают ипотерапию, общение просто на природе с этими благородными животными, раскрывают детей. Найпростіший спосіб допомогти притулку – купити сухий корм для собак або ж долучитися до прибирання бруду. Притулок знаходиться за 17 кілометрів від Дніпропетровська, біля селища Васильівка. Телефонуйте за номером 066 782 02 79. Притулок, як міфічний кінь Пегас, на честь якого його назвали, має знову розправити крила. Юлія Трофімова, Андрій Ковбаса. Новини 9 каналу.